Про календарні плани заходів на 2023 рік, комплексних програм здоров'я населення Прикарпаття та програм по управлінню спорту. Такими були головні питання, які розглянули члени бюджетної комісії обласної ради. Детальніше – далі. На порядку денному членів постійної комісії обласної ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій було 7 питань. Це календарні плани заходів по департаментах, також по комунальних підприємствах обласної ради. Одним з найголовніших, я вважаю, це питання календарний план заходів по департаменту охорони здоров'я. Там ми розподіляємо понад 11 мільйонів гривень безпосередньо на ті заходи, на які найбільш потребує населення. Тобто це медикаменти, також профілактичні заходи на ті самі складніші, скажімо так, хвороби для жителів нашого Прикарпаття. Посадовці також обговорили потребу у виділенні понад півмільйона гривень на розробку відповідної документації задля збереження 70 пам'яток архітектури. А також мовилося про розподіл коштів з обласного бюджету на інші програми. Також по комунальному підприємству «Будінвест» ми розподіляємо ту суму, яку спрямували на останній сесії, це 26 мільйонів гривень, вже по об'єктно розподіляємо, по управлінню спорту розподіляємо 8 мільйонів гривень та інше. Це ті питання, які потребують негайного розгляду ще до сесії. Також комісія розглянула листа від членів братства ОУН-УПА, які потребують коштів на лікування. В сумі 2,5 мільйони гривень. Такий лист клопотання надійшов сьогодні до нас. Питання є важливим, актуальним. Це питання розгляньте і поряд з іншими включіть у той проект рішення, який ви будете подавати на розгляд комісії обласної ради. Добре? Все, дякую. Відтак, це клопотання посадовці доопрацюють, а всі інші затверджені нині питання передадуть до розгляду депутатів на найближчій сесії Івано-Франківської обласної ради.